Греко-римській боротьбі на Олімпійських іграх – бути. Борці та тренери області провели у Кіровограді акцію протесту проти виключення цього виду спорту з програми Олімпійських ігор 2020 року. Сьогоднішня наша подія – це є одна з акцій в підтримку спортивної боротьби в Олімпійських іграх 2020. Було засідання Міжнародного олімпійського комітету, де було прийнято рішення виключити спортивну боротьбу, це має на увазі греко-римську, і вільну і спортивну жіночу боротьбу з Олімпійських ігор 2020. Заходи у підтримку греко-римської боротьби провели не лише у багатьох містах України, а й далеко за її межами. Греко-римська боротьба входить до програми Олімпійських ігор з 1896 року і розвивається у 120 країнах світу. Тож порушувати більш ніж вікові традиції олімпійського руху не варто, наголошує президент обласної федерації Валерій Малишок. Ті традиції, які народилися ще в Древній Греції, вони повинні продовжуватися. І на сьогодні резонанс, який отримала компанія, яку сьогодні ми провели в Кіровограді, «Save Olympic Wrestling», дозволяє сказати про те, що дійсно боротьба є дуже популярним видом спорту. Переможець міжнародних та всеукраїнських турнірів Андрій Кулик – один із тих борців, хто може у 2020 році виступати на Олімпійських іграх. Своє право представляти Кіровоградщину на головних змаганнях планети юнак готовий відстоювати до останнього. Я отримав би багато досвіду, хотів би посмотреть, на каком уровне там борются борцы с разных стран. Я очень хочу, чтобы он остался, потому что я надеюсь, что я попаду на Олимпиаду. Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.